Голови об'єднаних територіальних громад не вміють співпрацювати з працівниками бізнесу. Своє бачення народний депутат України від Рівненщини Дмитро Соломчук висловив під час засідання регіональної платформи. За словами нардепа, успішність громади залежить саме від бізнес-інвесторів, тому наразі потрібно навчити ОТГ їх залучати. На мій погляд, найважливіше керівництво ОТГ навчити залучати бізнес, тому що без бізнесу нічого не буде. І так, як Олександр казав, потрібно вивчати якби кожну індивідуально, бачити, які там є плюси, тому що люди, які живуть там на місці, вони можуть це бачити, як щось таке звикле, нікому не потрібне. У відповідь про розвиток своєї громади, яка успішно співпрацює із шведськими інвесторами, розповів голова Немовицької ОТГ Сарненського району. На територію Немовицької сільської ради 2 роки назад зайшов інвестор із Швеції. Фірма називається «Українські лісопильні». Вона вже працює в місті Костополі. От, і в нас було виділено їм 25,8 гектара землі. До того ж, інвестори почали будівництво підприємства, яке в майбутньому, за словами голови, дасть можливість створити нові робочі місця для мешканців громади. Вони нам обіцяють, що буде близько 70 робочих місць. Обіцяють, що візьмуть людей з нашої громади на роботу. Ну, відповідно, піде ПДФО, земельний податок вже йде. Успішно співпрацює з бізнес-інвесторами Олександріївська громада, однак виникають і труднощі, які, за словами її очільника, пов'язані із чинним законодавством. Однозначно вміємо співпрацювати із бізнесом і з інвесторами, зокрема. Питання стоїть в тому, що достатньо було б внести одним рядочком в Земельний кодекс України, що ОТГ розпоряджається як і в межах, так і за межами населеного пункту, тоді ми стаємо повними власниками земель, і ми могли б тоді залучати інвестора. Тобто без належної площадки, без підготовки території ми навіть і не можемо пропонувати, бо в нас немає що пропонувати потенційному інвестору. Процедура затягується в законодавчій площині. Не прийняті закони і держава не просто не дотримується цих правил гри, вони чітко і не прописані, але і змінює правила гри під час гри, зокрема і в оподаткуванні. До слова, на території Рівненщини нині налічується 34 об'єднані територіальні громади, які попри труднощі роками успішно співпрацюють із представниками бізнесу. Отож, чи варто їх навчати, питання залишається наразі без відповіді.